Змолоджуюче гліцеринове озеро, ванни з блакитної глини та життєдайні термальні джерела. Про користь такого відпочинку пан Володимир знає не з чуток. Щомісяця приїжджає на Арабатку з Херсонщини. Каже, це місце на мапі України унікальне. Мені тут подобається. Волоси мене не покидають. Сустави двигаються легко. Ну і замічаю, що на дівчат смотрю легче після посвящення листочки. Відкрила для себе рецепт вічної молодості пані Тетяна з Маріуполя. Каже, аби почувати себе молодою, пірнає то в гарячу термальну воду, то в охолоджене гліцеринове озеро. Окунаємося, там вода доволі таки прохладна. Возвращаємося опять в гаряченьку ванночку, потім в общу вот эту круглу. И вы знаете, и вот ощущение легкости и состояние всего тела нас устраивает. Глибина термального джерела майже 2000 метрів, а вода насичена десятками мінеральних елементів. Медики наголошують, такі ванни корисні для здоров'я. Вони прискорюють обмінні процеси та лікують суглоби. Тому навіть не в сезон відпочивальників тут вистачає. Як ви бачите, навіть зараз октябрь місяць, але люди ще є у нас. Тому у нас как бы, порядка 100 чоловік в день, не менше. А вихідні і 200, і 300, і 400 чоловік буває. В любое время, находящиеся на горячем источнике, можуть подойти к медсестре, вона померяет і давлення, і подскаже, скільки потрібно знаходитися в воді по времени. Відчуття легкості та бадьорості дарує каскадний душ. Фанатом такого гідромасажу став курортник із Дніпропетровщини Ренат. Запевняє, це позитивно позначається на самопочутті та шкірі. У мене, во-первых, болить поясниця, болять сустави. Ну, це дуже добре. В дальнейшем, мабуть, буде ще краще тут, думаю, масажні, водні процедури якісь. І думаємо, оздоравлюватися. За перший сезон роботи Арабатські терми вподобали чимало шанувальників. Українські інвестори зазначають, повірили в цю місцину і прагнуть зробити її ще кращою для курортників. Це круглогодичне здання, де будуть вже прийматися грязові процедури, де будуть знаходитися і ванни, і витяжки, які в термальній воді, які тут дуже популярні. Будуть з'являтися нові басейни, будуть розвиватися зона возле Сіваша. Крім того, тут незабаром облаштують озера з мінералізованою ропою та зони відпочинку, аби курортники могли оздоровлюватися протягом року. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».